Буде створені спільні наряди, що патрульної поліції, так само групи реагування патрульної поліції, які будуть реагувати на порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання вимог дорожніх знаків, все, що стосується за перевищення швидкості руху. Тобто по приладу ДУРКА ми будемо здійснювати зупинку водіїв, які керують транспортом, тобто які якраз і не виконують вимог цих дорожніх знаків, і будемо проводити з ними превентивні заходи. А саме ми будемо показувати фотографії, будемо розказувати статистику і будемо задавати елементарні запитання, чи дійсно і чи вартує в житті у тих декілька хвилин, що людина перевищує швидкість людських життів, чи його, чи тих пасажирів, якщо з кимось буде, так само інших учасників дорожнього руху. І саме основне, що ми їх не будемо притягувати до відповідальності. Ми їм повністю розкажемо цю всю процедуру, розкажемо, хочемо послухати, як він відреагує на ці всі запитання, і побажати водію і учасникам дорожнього руху щасливої дороги.